Вітаю глядачів. Чергова добірка новин уже в ефірі. Тож, вшосте у Тернополі проводять фестиваль «Файне місто». Місто – основна програма, розпочнеться уже сьогодні, а вчора відвідувачі фестивалю почали селитися у двох наметових містечках, які діють на території «Файного міста». Більше у сюжеті далі. Фестиваль «Файне місто» розпочався. Сьогодні нульовий день. Люди заселяються в безкоштовне та платне наметові містечка. Сім сцен вже готові прийняти своїх виконавців. Я от не пам'ятаю, чи не мав бути такий? Тут ми будемо не жити, а тут ми будемо робити все, що робити не можна. От. Ну, якби оце наш побут весь. Очікувала класного всього, але думаю, що цього року буде трохи гірше. Очікуємо 16-18, можливо, навіть 20 тисяч. Ми готові інфраструктурно прийняти таку велику кількість гостей цього року. Не всі хочуть проживати в наметах, хоча ми облаштували дуже хороше одне з наметових, в якому ми зараз власне знаходимося. Тут є і безкоштовна вода, безкоштовні дрова, інше наметове праворуч від мене. Окрім того, ми працюємо тісно з хостелами, з готелями, з квартирами подобово. І цього року навіть підключили один з університетів для того, щоб розміщати наших гостей у гуртожитках. Бути повної свободи. У Державному архіві Тернопільської області відкрили книжкову виставку, присвячену 1030-й річниці хрещення Русі України. На виставці понад 20 літературних експонатів. Діятиме протягом місяця. Хочу підкреслити, що в нас є тут такі видання, це патріархат, видання патріархат, це альманах Українського народного союзу за 1988-1981 роки. Також такі публікації в «Визвольному шляхі», також за цей період. Ну, «Українське слово» така була, виходила газета. Ну, ще такі видання, які видавалися, зокрема, в Торонто, в Канаді, які вони присвячені саме цим подіям. Зокрема, в Торонто така була відкрита єпархія і до тисячоріччя хрещення України. І якраз цьому присвячена така є публікація в нас експозиції виставки. Деякі такі публікації, видання з фонду Дідюка, які нам були передані з його фонду, і вони є тут також всі. І найцікавіший такий, напевно, на мою думку, експонат – це є монографія переведення, ну не сама монографія, а переведення митрополита Ілларіона англійською і українською мовою. Тернопільські козаки розпочали літній таборовий військово-патріотичний вишкіл. Стартували у Лановецькому районі в дитячому таборі «Лісова казка». Отаман обласного козацького коша Володимир Мосейко розповів, що до кінця літа репрезентуватимуть в оздоровчих таборах свій проект «Козацька Січ-2018». На спусковий крючок, знизу тримаємо, прицілили, зробити вдох, видох. Ми зараз на локації, де вчать стріляти з пневматичної гвинтівки. Загін номер 9, дівчатка-тінейджери, це їхня назва, вони пробують себе у ролі стрільця. Двоє в шеренгу станьте, щоб ви не путалися, хто... Ні, я вмію стріляти. Їздила на багато різних змагань військових і там навчилася. На футбольному полі відтворюють змодельовану ситуацію, коли спецпідрозділ має знешкодити терористів. На тій ротації ми показуємо тактичні навчання, як тримати правильно автомат, як від зриву уберегтися, як рухатися. Ну і трошки надає адреналіну той дим, ці петарди для дітей. Ну, вони в захваті від таких навчань. Тарас Карап'юк вперше бере участь у такому вишколі.
Мені неймовірно сподобалося. Я навчився тримати правильно автомат, тактику. Нас навчили правильно ходити, стріляти. На мою думку, для от таких хлопців, як ми, от 14-15 років, це важливо, тому що от деякі от хлопці навіть після цього, після цієї практики, деякі хлопці навіть задумались над тим, щоб поступити у військовий коледж. Соломія Довгалюк з Білозірки Лановецького району приміряє захисне обрання снайперки і вирушає у засідку. Це снайперський костюм під назвою Кікімера. Я зараз в ньому знаходжуся. Він для того, щоб замасковувати військових при війні. В цьому костюмі жарко дуже і зброя важка. То мені чимось жалко військових, що носять цей костюм. Брат був на воєнному, але він на війну не пішов. Ну, вчиться. Хочу теж піти на воєнне і навчитися так, от, щоб вже не прийти і так не знати нічого, щоб от така от граната є, от, як нормально навчитися цілитися. І це інтересно як для хлопців, так і для дівчат. Можете бачите, 120-та міна. Вона заборонена в зоні АТО на сході, Мінському угоду. Козаки показують дітям свій арсенал. Назар Джугла, другокурсник з Бариського військового коледжу, розповідає їм, як поводитися зі зброєю, бути обережними, натрапивши на залишки снарядів чи гранати. Подзвонити в поліцію, повідомити батьків дорослих. Показати дітям, як воно є, яка війна виглядає, що це є небезпечно, щоб навчити їх насамперед, щоб якщо вони знайдуться в лісі, щоб вони його не чіпали руками, щоб зберігали техніку безпеки, щоб не було нечасного випадку. І зацікавити дітей, щоб показати, що це є, що воно в нашій країні відбувається. Ми веселі соколи, ми сильніші, ніж були. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. 20 липня о 19 годині у Тернопільській галереї «Бункермоз» покажуть роботи з металу, кераміки та дерева. Автор – молодий кераміст Богдан Кухарський, працюючи над роботами серії «Пошук», експериментував з матеріалами і техніками. Митець створює театральні декорації, прикраси, скульптури та арт-об'єкти. Використовує лише природні складові – дерево, кераміку, метал. Каже, ці матеріали поводять себе по-різному, але водночас до доповнюють одне одного. Триває. Липня о 15-й годині на театральному майдані стартує благодійний велозаїзд-2018. Його мета – придбання речей першої необхідності для 20 випускників дитячих будинків Тернопільської області, повідомив організатор велозаїзду Андрій Назаренко. Також 22 липня о 12-й годині в парку «Воля» у місті Хоростків проведуть всеукраїнський турнір з богатирського багатоборства серед учасників АТО. Змагання присвячені пам'яті загиблим воїнам антитерористичної операції, повідомив організатор змагань, багаторазовий чемпіон України з силового багатоборства Василь Шевчук. На цьому у мене все. Побачимось!